Два дні на гірськолижварському курорті Буковель змагалися атлети одного з найвидовищніших видів спорту – фристайлу. Тут втретє відбувся Кубок Європи. Серед спортовців різних країн – призери світових чемпіонатів. Надія Діденко та Сергій Лисянський виграли обидва етапи Кубка Європи. Тут період, коли у нас Кубки Європи тут проводяться, все доволі-таки замечательно, підйомники хороші, склони високі, круті, і нам тут подобається. Завжди є сніг, завжди є умови для проведення змагань такого рівня. Я надіюсь, що в слідуючому році можуть провести навіть етап Кубка світу. Саме цей курорт став колискою вітчизняного фристайлу. Тут перші змагання на Кубок Європи відбулися 2010-го. Тепер стали традиційними. А ви знаєте, що всі міжнародні змагання проводяться на дуже гарних комплексах. І цей комплекс відповідає всім міжнародним стандартам. Змагання 2012-го для спортовців стали стартовим майданчиком для майбутніх випробувань. Наступного року на Буковелі відбудеться Кубок світу з фристайлу. А це вже світовий рівень.